громадських організаціях. Хмельницький стрільовий клуб «Атлантида» 20 та 21 червня в парку «Молодіжній» в місті Хмельницькому організовує захід, який має назву «Американський пікнік». «Атлантида» приймала участь у громадських ініціативах від Хмельницької міської ради, і саме проект «Американський пікнік» став одним з переможців. Чому саме «Американський пікнік»? Ну, наша громадська організація рахує, що не останню роль в формуванні того, що ми маємо в нашому місті сьогодні, саме повпливали американці. Безпосередньо Алан Х'янг, який є добровольцем Корпусу миру, захід, на якому будуть відбуватися концерт американської гурту «Сіско з Рекордс Карт», це захід, на якому будуть розваги, ігри, всі, які були придумані, вигадані в Америці. Також будуть спікінг-клуби англійською мовою, також буде фудкорт, який готуватиме виключно американську їжу. І ще в нас буде показ фільмів «Просто неба», саме американських фільмів з 10 до 11 вечора.